Ну і до іншої теми. Зустріч лідерів країн нормандського формату відбудеться до кінця цього року, але дати і місце перемов ще немає. Це ще узгоджують. Заявив про це український міністр закордонних справ Вадим Пристайко під час спільного брифінгу із міністром європейських інтеграційних та закордонних справ Австрії Олександром Шаленбергом. Заяви посадовців слухала кореспондентка «5-го» Ганна Рибалка. Вона зараз нам усе і перекаже. Отже, Ганю, мої вітання. Які ще заяви, окрім узгодження цього нормандського формату, лунали? Катю, міністр закордонних справ Австрії перебував в Україні 2 дні. Прилетів він до України вчора і сьогодні разом з очільником українського МЗС вийшов на зустріч з журналістами. Розпочну із заяв, які говорив пан Пристайко. Він розповів про те, що Україна готова до зустрічі у нормандському форматі. Утім, дата, час та місце цієї зустрічі поки що обговорюються. Зокрема, Вадим Пристайко відкинув інформацію про те, що саміт керівників 4 країн, які будуть працювати в нормандському форматі, буде відбуватися у Казахстані. Він відкинув таку можливість. Давайте послухаємо пряму мову. Дати зараз дійсно обговорюються. Ви праві, відчуваючи, що позиція російської сторони свідчить про те, що вони теж готуються до цієї зустрічі. І я сподіваюся, що ми найближчим часом будемо знати точну дату. Ми знаємо деякі можливі дати, але для того, щоб повідомити українському суспільству через вас, ми маємо мати більш точну інформацію. Єдине, що я думаю, що до кінця цього року саміт все ж таки відбудеться. На запитання журналістів про те, чи готується зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Росії Володимиром Путіним у двосторонньому форматі, Вадим Пристайко сказав ні, що така зустріч наразі не обговорюється і не готується. Йдеться лише про зустріч лідерів країн у нормандському форматі. До того ж, також журналісти запитали про власне представника Міністерства закордонних справ Австрії про те, як просуваються справи екстрадиції олігарха Дмитра Фірташа. І давайте послухаємо, що він відповів. Що стосується ситуації з Фірташем, то з боку австрійської влади ця справа не затягується. Міністерство юстиції ухвалило постанову про екстрадицію Фірташа. Але він разом із адвокатом затягує процес і наполягає на перегляді справи. Після завершення судового розгляду буде вирішено питання про екстрадицію. Також сьогодні на брифінгу, відповідаючи на запитання 5-го каналу щодо коментаря Вадима Пристайка щодо публікації у виданні «Нью-Йорк Таймс» заяв олігарха Коломойського про те, що Україна начебто має здійснити розворот до Росії. Вадим Пристайко сказав, що думка Ігоря Коломойського – це його приватна думка як громадянина України. Давайте послухаємо про це. Я не хотів би коментувати слова громадянина Коломойського. У нас дуже багато громадян в Україні, і кожного є своя власна думка і бачення майбутнього розвитку і нашої держави. Єдине, що цифра в 100 мільярдів, ви пам'ятаєте, що питання перед підписанням або не підписанням Януковичем асоціативної угоди, питання йшло про нещасні 3 мільярда доларів. Я собі уявляю, що може було б очікувати Янукович, якби йому запропонували 100 мільярдів. Сподіваюся, що до цього не дійде. Катю, зараз зустріч представників обох країн МЗС завершилася. І наразі це всі інформаційні повідомлення, які лунали на цьому брифінгу.